Проект «Забуті», розроблений пастором Шіпошем, розрахований на надання підтримки медичним закладам, в яких перебувають дітки, яких батьки залишили в лікарні або не можуть забрати їх додому через певні труднощі, наразі надав допомогу і Закарпатський ОДЛ. Запрацював проект з грудня минулого року. Проєкт скерований на тих діточок, які тривалий час перебувають в закладах охорони здоров'я, тому що вдома або немає належного догляду за дитинкою, або немає належних умов, або дуже холодно зимою, або нема що їсти. Діти мають іноді легкі захворювання, але потім затримуються в закладах охорони здоров'я тривалий час. У грудні розпочалася робота проекту, в тому числі і в Мукачеві, в обласній дитячій лікарні. З того часу кілька разів на тиждень наші волонтери приходять до обласної дитячої лікарні, забезпечують дітям підгузки, вологі серветки, займаються з дітьми по 4-5 годин на день, допомагають медсестрам доглядати за покинутими дітьми. У лікарні нас завжди раді бачити, адже відчувається нестача медичних сестер. Вони мають багато роботи, тому ми намагаємося допомогти дітям та медсестрам. В Угорщині відбувається збір необхідного для покинутих дітей у 80 точках. Ми вдячні всім людям доброї волі, хто долучається. Молода пара дипломатів з Угорщини в соціальних мережах звернули увагу на інформацію стосовно такого проекту і вирішили зібрати допомогу для цих малюків. У мене 8-місячний син. У Фейсбук побачили відео, що прийшли волонтери, які приносили дітям необхідні речі та допомогу нематеріальну, обійми, догляд. Як молода мама, я на це подивилася і не могла стримати сліз, адже вони потребують і тепла, і багато речей. Ми розуміємо, що скільки всього потребують покинуті діти. Зв'язалася з організацією пана Шіпота і спільно допомагаємо. Генеральний консул Угорщини пан Йосип Бугайла підтримав своїх молодих консулів, і вони рішили, значить, долучитися таким чином, що зібрали певну суму коштів, які вони передадуть цьому фонду. Фонд буде постійно їх використовувати в інтересах цих діточок, які тут знаходяться. А також вони вже закупили деякі речі по догляду за дітьми. І сьогодні ми бачили передачу оцих предметів догляду, а також от коштів для фонду. У Закарпатській обласній дитячій лікарні кількість діток, які є залишеними, постійно варіюється. Та тут намагаються зробити усе можливе, аби малюки почували себе комфортно і мали усе необхідне для нормального життя. В основному це дітки або до року, або до трьох років. Кількість цих дітей, вона завжди міняється. Немає стабільної, сталої, тому що вони поступають, виписуються. Якщо вдається надати статус цій дитинці, тобто статус покинутої дитини, то оформляємо цю дитинку в обласний будинок дитини міста Сваляви. Їх кількість варіює від 15 до 4. І, звичайно, ці діти, крім того, що забезпечує охорона здоров'я, це предмети догляду, це лікування, це догляд ліковий, потребують ще дуже багато чого для того, щоб вони були максимально соціалізовані в суспільстві і почували себе в лікарні приблизно так, як вдома. Хоча це мало можливо, але максимально потрібно наближувати ці умови до цього. Угорщина постійно допомагає Закарпатській ОДЛ. Два роки тому навіть вдалося допомогти у ремонті даху будівлі. Про це розповів генконсул в Ужгороді. Попередня акція допомоги була профінансована завдяки урядовій підтримці Угорщини і мова про повну заміну даху будівлі. Адже вона була збудована в 1905 році і потребувала значного оновлення. До слова, допомогу уряд Угорщини надає не лише обласній дитячій лікарні. Ми працюємо із іншими лікарнями, адже для уряду Угорщини важливі всі медичні заклади в Закарпатті, незалежно від того, на якій території вони знаходяться і якої національності там перебуває населення. До прикладу, Берегово, Ужгород, Воловець, Мукачево, і саме сьогодні ми тут. Під час зустрічі представники консульства наголосили, що ця допомога буде продовжуватися і надалі, і Закарпатська ОДЛ може розраховувати на підтримку Угорщини.